Добрий вечір. У столиці 17-та. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». В студії Олекса Тіпкало. І зараз говоритимемо про такі події. Жодного гвинтика з країни-окупанта. Антонов представив новий український транспортний літак Ан-132Д. Які можливості у крилатої машини? Білоруси, що відповідають євростандартам, економлять пальне та перевозять удвічі більше вантажів. «Київводоканал» отримав самоскиди виробництва МАЗ. Як дитині стати програмістом? Писати комп'ютерний код. З 6 років вчитимуть найкращі фахівці за програмою проєкту «Київ Смарт Сіті». І сьогодні парламент несподівано вирішив розглянути проєкт Держбюджету 2017, хоча ще вчора на Погоджувальній раді планували це зробити у четвер. Зараз за народними обранцями у Верховній Раді спостерігає наша журналістка Наталія Біловол. Наталко, радий тебе вітати. Отже, чи приступили до розгляду? Вітаю, Олекс. Насправді для нас було очікувано те, що сьогодні не візьмуться за голосування основного документу про фінансові документи України на 2017 рік. Справді, що на Погоджувальній раді вони заявляли про те, що На жаль, проблеми із зв'язком. У нас зараз детальніше нам Наталка повідомить вже телефоном, і ми скажемо вам, чи приступили до розгляду. Ну, а ми йдемо далі. За минулу добу внаслідок бойових дій один український військовий загинув, 10 дістали поранення. Ще 8 українських бійців отримали контузію в результаті боїв на Світлодарській дузі. Загалом ситуація в зоні АТО й надалі загострюється. За добу кількість ворожих обстрілів зросла майже вдвічі до 47. Найбільше збройних провокацій бойовиків було на Маріупольському напрямку. Втім, найгарячішою ділянкою бойових дій залишається район Світлодарської дуги з епіцентром поблизу селища Луганське. І вже сьогодні о 10:30 на Світлодарській дузі противник, провівши мінометний обстріл силами трьох штурмових груп чисельністю від 3 до 5 осіб кожна, спробував атакувати українські позиції. Сили АТО дали відсіч ворогу, противник був змушений відступити, і втрат з нашого боку внаслідок цього бою немає. Сьогодні у Києві завод «Антонов» презентував транспортний літак Ан-132Д, який побудували за рекордні 1,5 року. Це спільний проект України та Саудівської Аравії. Конструктори представили демонстраційну модель Ан-132, так званий літак-демонстратор, який покликаний представити технічні можливості новинки. Виробник повністю обійшовся без російських деталей. Ще на стадії розробки підприємство підписало контракт про налагодження серійного виробництва літака у Саудівській Аравії. Перший політ повітряного судна запланували на березень. Это новый тип самолета, продолжение семейства Ан-24, Ан-26. То есть традиционно это самолет, который не требует аэродромного оборудования, который неприхотлив в обслуживании и может использоваться в любых труднодоступных местах. Епідемічний поріг захворювання на грип та ГРВІ у Києві вже перевищений на 50%. Про це повідомив начальник столичного управління Держпродспоживслужби Олег Рубан. 2/3 хворих – діти. Зараз у понад 130 школах оголошено карантин. Цього року мерія надала право кожному навчальному закладові самостійно вирішувати, чи призупиняти заняття через грип. На сьогодні у місті Києві закрито 131 школу, зокрема, десь 2/3 із цих шкіл закрити на сьогодні частково, це, наприклад, або початкова школа, або певна паралель, де на сьогодні найбільша кількість діток, які захворіли. І 1/3 закрита повністю. До речі, уже на сьогодні 60 шкіл вийшли з карантину. Це ті, які 2 тижні тому закривалися, і, відповідно, зараз термін карантину у них завершився. 2 нових самоскиди МАЗ отримали водії «Київводоканалу» для роботи на об'єктах. Автівки суттєво заощаджують витрати пального та відповідають сучасним європейським нормам. Вантажопідйомність білоруських МАЗів – 20 тонн. Для порівняння, у старих самоскидах лише 12. Це дозволить швидше та ефективніше вивозити ґрунт під час аварійних розриттів, а також завозити пісок та гравій для відновлення благоустрою після ремонтних робіт.
Крім того, ця спецтехніка стала зручнішою для водія. Зараз «Київводоканал» має 453 спецмашини, з них половина техніка віком понад 20 років, тому автопарк поступово оновлюють. 2016-го на це закладено 14 мільйонів гривень. Це автомобіль економічний. Він споживає десь на 70% менше палива на 100 кілометрів пробігу. Друге, це екологічний вже автомобіль, він відповідає стандарту Євро-5, який підписала Україна і обов'язковий до виконання. Ще до кінця року буде поставлено 5 одиниць. Це і аварійно-відновлювальна машина, і машина роботи з реагентами, і одна водовозка, яка дозволяє подавати воду в місці аварії. Столичні школярі отримали змогу стати професійними програмістами. Це одна з можливостей проєкту «Київ Смарт Сіті». Дітей від 6 до 13 років безкоштовно навчатимуть основам інформатики. Програма базується на освітніх курсах британської ініціативи Code Club. Її головна мета – це зацікавити дітей до навчання в IT-сфері. Курси проходитимуть у вихідні і викладатимуть там провідні програмісти України. Подати заявку можна на офіційній сторінці «Київ Смарт Сіті» до 12 січня. Щоб сучасні громадяни були розумними, їх потрібно вчити змалку. І для того, щоб ми побудували сучасне інноваційне місто, місто Київ, ми маємо мати людей, які мислять інноваційно. Заняття програмування в програмі Scratch, в якій ми вкладаємо, дуже класне, дуже гейміфіковане, і це всім подобається. І я би знову ж таки додав, що це набагато легше, ніж математика, тому що математика, там потрібно вивчати якісь формули, а в програмуванні на такому етапі важливо просто розуміння, як воно відбувається, як будувати алгоритми. Після блоку новин ефір телеканалу «Київ» продовжить програму «У центрі уваги» з Тетяною Круговою. Тетяна, радий тебе вітати. Про що будете говорити? Вітаю тебе, Олексо. Отож, найближчу годину ми будемо говорити про благодійництво. В Україні функціонує міжнародна платформа під назвою «Люди допомагають людям», яка підтримує родини загиблих під час Революції Гідності та на сході України під час АТО. Отож, хто може розраховувати на підтримку та якою вона може бути, розкажемо вам далі. Будь ласка, долучайтеся до нас за номером 223-09-71. Уже готові приймати ваші дзвінки та відповідати на ваші питання. Починаємо після спорту, буквально за кілька хвилин. Олексо. Дякую тобі, Тетяна. У мене ж все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 19-й. Будьте з нами. Вітаю до вашої уваги найцікавіші новини спорту. Форвард Євген Селезньов розірвав контракт з донецьким «Шахтарем» за обопільною згодою. Про це повідомляє dynamomania.com. Сторони добровільно дійшли згоди, тому ані клуб, ані футболіст не повинні платити компенсацію. Тепер спортсмен став вільним агентом і зможе шукати нову команду. 31-річний нападник укотре повернувся в донецьку команду в травні, підписавши контракт на 2 роки. Однак новий головний тренер гірників Пауло Фонсека не побачив гравця в основному складі. З липня по грудень Селезньов провів 6 матчів. Чемпіон світу у важкій вазі за версією WBO Олександр Усик проведе наступний бій 18 березня в Нью-Йорку. Про це повідомив виконавчий директор промоутерської компанії K2 Promotions Том Лефер. Українець вийде на ринг в андеркарті бою Геннадія Головкіна і Деніела Джекобса. Але ім'я суперника Усика поки що не розголошують. Тим часом у Києві відбувся Кубок міста зі стрільби з лука, який був етапом відбору на чемпіонат України, що у лютому прийматимуть Суми. Незважаючи на те, що паралельно з Кубком Києва проходили престижні змагання у Берліні, а також у Харкові та Чернівцях, у столиці вдалося зібрати практично усіх найкращих наших лучників – понад 80. Серед них близько 10 представників юніорської та кадетської вікових груп, які є реальними кандидатами на місце у збірній України для участі в чемпіонаті світу. І це дає підстави організаторам сподіватися, що щоневдовзі Київ повернеться у стрільби з луку до когорти найкращих регіонів країни. Та й олімпійські перспективи виглядають не такими вже й примарними. Почали так от активно возрождати стрільбу з лука в місті Києві. Після небольшого перерыва, відсутствия тренеров, відсутствия спортсменов. Зараз, в принципі, вийшли на рівень участі в городських соревнованиях 100 і більше спортсменів. Это уже говорит о том, что
Мы развиваемся. Уровень растет. Стрельба из лука в Киеве получила новое дыхание. И я думаю, что в течение нескольких лет мы будем уже на уровне общеукраинском. Можем вполне реально догнать такие признанные центры развития стрельбы из лука, как Львов, Черновцы, Харьков, Суми. На цьому все. Залишайтеся на телеканалі Київ.